багато драм починається щасливо. Кров без любові викупить не може. На чиєму возі їдеш, того й пісню співаєш. Врятуєш душу, коли загубиш тіло. Хто забувається про завтра, той має вічність. Божа іскра – то тяжке прокляття, дикий і лютий пожар. Тільки зрада шлюб християнський розлучити може, а справжній – тільки смерть. Вода боронить від огню живого, згорілу ж хату дарма поливати. З рук смерті люди дістають безсмертя. Мене любов ненависті навчила. При щирості між людьми, при глибокій і міцній симпатії, ніякий риск не страшний. Над всіх старшин – найстарша правда. То не любов, що присяги боїться. Кохання, як вода, плавке та бистре. Рве, грає, пестить, затягає й топить. Потрібно цінувати те, що маєш, а не те, про що мрієш. Боги втім винні, що дали тобі пізнати правду, сили ж не дали, щоб керувати правдою. Сором хилитися і долі коритися. Будь проклята, кров ледача, не за рідний край пролита. Словами серденька не одурити. Всі жінки, коли вони кохають, гумор найкраще враження робить при серйозному тоні. Земля не пекло, люди не прокляті, і радощі не гріх, а Божий дар. Поетична мова – це найприродніша мова. Без розуму легше в світі жити, та таки й веселіше. Любові легкого шляху не треба. Той тільки вільний від громадських пут, кого громада кине геть від себе. Ну як таки, щоб воля та пропала? Це так колись і вітер пропаде. Слово моя ти єдина зброя. Друзі, буде дуже цікаво дізнатися, яка цитата найбільше сподобалася вам. Обов'язково напишіть в коментарях. Не забувайте підписуватись на канал, бо далі буде.